А в Лондоні акція на підтримку Джуліана Асанджа. Кілька сотень людей пройшли маршем, закликаючи не видавати Сполученим Штатам засновника Вікілікс. Хто із знаменитостей підтримав протести, як просувається справа Асанджа, розкаже Світлана Чернецька зі столиці Великої Британії. «Звільніть Джуліана Асанджа», – скандують сотні протестувальників у центрі Лондона. Перший ряд цього маршу рясніє знаменитостями. Тут легендарна дизайнерка одягу Вів'єн Вествуд, лідер гурту Pink Floyd Роджер Уотерс і екс-міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс. Пліч-опліч із батьком Джуліана Асанджа. У їхніх руках банер із закликом не видавати Сполученим Штатам засновника Вікілікс. Сполучені Штати вирішили уполювати іноземного журналіста, який за кордоном опублікував правду. Це чіткий сигнал для усіх медійників світу. Ніхто не захищений від зазіхань США. Настав час збагнути, якою критичною є ця ситуація. Йдеться не тільки про життя Асанджа, а й про майбутнє ЗМІ. Уже завтра розпочнеться засідання суду щодо екстрадиції Асанджа до Сполучених Штатів. Вашингтон звинувачує його у шпигунстві за найбільший в історії країни витік державних таємниць. Сайт Вікілікс опублікував тисячі секретних документів Пентагону та Держдепу, зокрема докази вбивств мирних жителів американськими солдатами. Захист Асанджа закиди Вашингтона називає наступом на свободу слова та вважає політичним переслідуванням. Ми переконані, Борис Джонсон покладе край цьому випадку ганебного застосування закону у Великій Британії. Сам Асанж із квітня минулого року перебуває у в'язниці надсуворого режиму Белмарш разом із особливо небезпечними злочинцями. Більшість цього часу провів у ізоляції, у медичній частині. Йому дедалі важче говорити, інколи він дуже сумний. Я не можу вдаватися до подробиць, та ми щиро стурбовані його психічним здоров'ям. Асанджа арештували в посольстві Еквадору в Сполученому Королівстві. Там він 7 років переховувався від судового процесу у Швеції. Дві жінки звинуватили його у зґвалтуванні. Цю справу закрили через брак доказів. Швидкого рішення щодо екстрадиції чекати не варто. Засідання суду триватиме увесь наступний тиждень, а потім продовжиться ще у травні. У США засновникові Вікілікс загрожує до 175 років ув'язнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».